Під сьогодні в Миколаївській області розпочались тактико-спеціальні навчання антитерористичного центру при Службі безпеки України за сприяння партнерів із США. Перша локація, на якій відпрацьовуватимуть навички – морський порт Октябрьський. Миколаївський морський порт Октябрьський є єдиним в Україні спеціалізованим портом. Крім господарського вантажу, підприємство працює із вантажем військового призначення, зокрема з ядерним паливом. Отже, і рівень безпеки тут має бути підвищеним. Із ядерним паливом ми працюємо тільки ми. В державі ніхто не працює з ядерним паливом, тільки наш спеціалізований порт. Тому така увага прискіплива як державних структур до нашого порту, так, мабуть, і інших структур, які зацікавлені, щоб все-таки якось здійснити якісь заходи правоправні. У навчаннях візьмуть участь регіональні підрозділи СБУ, Нацполіція, Державна служба з надзвичайних ситуацій тощо. Тренування відбуватимуться в умовах максимально наближених до реальних ситуацій. Головне завдання – це вивчення та забезпечення безпеки доставки ядерного палива на атомні станції регіону та України. Вже втретє Служба безпеки України співпрацює з Агенцією зі зменшення загрози Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. Ми працюємо в досить невеликій загальній програмі з підвищення світової безпеки, ядерної, зокрема. В рамках цієї програми ми пропонуємо логістичне забезпечення і також ділимося кращими зразками практики, зокрема, у питаннях охорони, безпеки, підтримки тощо. Наступний етап навчань відбудеться у місті Южноукраїнськ на атомній електростанції. Наталя Забазнова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.